Дитинство все одно залишається дитинством, навіть там на війні для дітей. І навіть якщо стріляють, ти все одно хочеш кататися на велосипеді, на санках і хочеш навушники. І все одно ти граєшся в ті ж самі приставки або ігри на мобільнику, що і дитина з Києва. Буденне життя, воно має свої нюанси. Це знання того, що в темну пору дня краще там не виходити з дому, що найчастіше стріляють вночі або там з настанням сутінків. Це на слух знання того, чи це близько стріляють, чи це далеко стріляють. В селах, які знаходяться просто на лінії фронту, у багатьох домах вікна закладені дошками і закладені мішками з піском. Це точно так же захист як від осколків. Якщо потрапить якась міна, то вона ж осколки, пісок затримає. Так і світломаскування, що коли ти, коли ніч і ти вдома включаєш світло, то щоб з твоїх вікон воно не горіло і ти не стала просто ціллю. Тому що ніч на фронті має бути темною. Психологічна допомога для дітей, які, наприклад, є переселенцями і з Донецька і живуть в Слов'янську вже давно. Є для цих дітей це одна робота. Можна говорити про глибоку терапію і витягування страхів, які дитина, можливо, мала на початку бойових дій і досі за собою їх тягне. Тому що навіть один незначний там якийсь випадок для нас, він може показатися незначним, для дитини це може бути страх, який вона заховала в собі на все життя. То для дітей, які постійно живуть в умовах збройного конфлікту, не виїжджали, і для них є нормою постійно прислухатися, постійно зважати на те, що там твої плани може поміняти там ситуація на фронті. Це інший вид там терапії. Це в основному підтримуюче, викопувати страхи не можна з них, того що якщо цією захисною бронню поки що там вони себе захистили і не зважають і приймають норму. Приймають цю ненорму абсолютну за норму і виживають в ній, то тоді цього захисту зараз не можна трогати. Ти можеш дитині дати тільки підтримку. А підтримка, вона може виглядати в тому, що ти даєш їй можливість для спілкування, ти даєш їй можливість для якогось творчого любого творчого проявлення, будь-якого творчого проявлення. Від арт-терапії до майстер-класів, різних, які тільки можна собі представити. Тому що це дуже добре дає дитині можливість сказати, або проговорити, або прожити те, що вона не може прожити або проговорити словами. Скільки дітей, які на окупованих територіях не можуть говорити, в принципі, під страхом, правда, під страхом смерті. Нам дуже легко судити про людей, які там живуть, але коли собі уявити обставини, в яких ти не можеш говорити, вони, правда, заручники. Якщо ми думаємо, що діти виростуть і якось не забудуть чи не розуміють, що відбувається, вони все розуміють. І завтра вони стануть дорослими. І тоді не треба нарікати на те, що вас там якусь неправильну країну побудували. Сьогодні ми маємо шанс так дбати і так захищати дітей, щоб завтра країна була кращою. Бо наше завтра – це саме вони сьогодні.